Представники єврейської громади спільно з надзвичайним і повноваженим послом Ізраїлю в Україні Джоелем Ліоном та представниками буковинської влади в рамках пам'ятного мітингу в Чернівцях на Театральній площі вшанували буковинських євреїв, котрі стали жертвами Голокосту на Буковині в липні 1941 року. Просто пригадайте, як розпочався сьогоднішній ранок у вас вдома. Ви прокинулися, зраділи променям сонця, напевно, зраділи, що на вулиці не йде злива, не йде дощ. І сповнені надії розпочали цей липневий день у своєму рідному місті. Так само 80 років тому назад. Люди з надією прокинулися, але на них чекала смерть у формі розстрільної зондеркомандо військ СС, які прийшли до нашого міста з одною метою – убити тих, хто це місто збудував. І в це життя приходять люди у чорній уніформі, хапають брутально з дому, заганяють у підвали для того, щоб після знущань, принижень відвести на річку, на берег річки Прут і змусити копати собі яму. They were murdered. Вони були вбиті. Only because one thing. Через одну річ. They were born to a Jewish family. Вони були народжені в єврейській сім'ї. Doesn't matter if the father was non-Jewish or the mother was non-Jewish. І це не мало різниці, чи батько був не євреєм, чи мати була не єврейкою. Even sometimes the grandfather or grandmother was not Jewish. Інколи навіть дідусі і бабусі не були євреями. For the murderous Nazi ideology, all of them were Jewish. Для вбивців, які походили з нацистської ідеології, вони всі все одно залишалися євреями. 80 років тому в цих місцях розпочалась найбільша трагедія 20-го століття, що дійшла до Буковини. В ці дні було винищено тисячі і тисячі людей, відбувались трагічні події. Про них написані тисячі томів, сказані тисячі слів. І сьогодні все, що ми можемо зробити, це пам'ятати та віддавати данину пам'яті цим людям. Петро Гайдашчук, Ярослав Обоячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».